Укрытие! Укрытие, левли все! Плюс. Сьогодні у нас навчальні стрільби. Знищуємо піхоту противника, легко броніровану техніку. Ну, спочатку займаємо бліндаж. Ну, спочатку займаємо бліндаж, який начебто зайняли вороги. Ну, а потім вже починаємо відбивати напади ворога по відбиттю цих позицій. Та я не бачила, що. Попадаю в камери. Тебе все впереді. Ой, не. Я за нього переживаю, він за мене переживає, коли не разом. Ну, а коли разом, друг друга криємо, прикриваємо. Завжди намагаємося підтримати. Буває, він на мене крикне, буває, я на нього крикну. Коли зроблю, значить проявити треба. Саня, ну а в електронному, альбом? В електронному вигляді. Подивилися на мене обидва. Ютуб канал Найсі Кода. А так, намагаємося жити однією сім'єю. На одну булочку на двоїх їдімо. Ну, буває також, що з одної миски їмо, з одної кружки п'ємо. То як же ж тут сварити? Так, да, викладаємо всяке різне. Нікому не нужно. Мама, не горюй. Угу. Як були рідні, так. Ми ж хотіли, щоб це все закінчилось і все продовжалося звичайною життям, щоб все було нормально, та й все. Щоб можна було нормально встати зранку та піти на рибалку. Ми ж вдвох робили, на одній роботі, на одній машині. А ну куди ти прибрав? Та ні, та буду, так. Да. Ну і давай. Що? П'ять. Розуміло? Зараз я його вже запитав. Та ні, так що. 3-0 плюс. Погнали!